Друзі, дорогі українці, я вітаю вас з Новим роком, з новорічними святами. Я бажаю, щоб цей рік ви присвятили любові до себе. Попіклуйтесь про себе трішечки більше, полюбіть себе трішечки більше. І загартовуйте цю любов до оточуючих. Нехай буде у нас в Україні перемога. Нехай наші українці, наші герої повернуться додому живими, здоровими. І щоб ми святкували не тільки Новий рік, а й перемогу кожного Божого дня. Слава Україні!